Знову ж таки клен. Одна компанія. Друга компанія. Йдемо, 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 йдемо по дереву. Як же мені важко сюди показати, я не знаю, наскільки чітко. Я тяну на витягнуту руку, дивіться, яка група. Йоли-пали. Скільки їх. От такі от гарні гриби. І знову ж таки клен. От така от. Клас. Ну це прям дуже чудово. Я дуже задоволений такими походами. Я вас вітаю. Ну що, сьогодні хочу побачити, так само пошукати, можливо, знайду якогось типу гриба, але вже чуть в іншій локації. Позаду мене наша невелика річка, от, називається вона Головесна. Там кілометрів за 7 вона впадає в Десну. Досить такий, скажімо так, рибна річка, ну там кілометрів за 4 починається, там можна наловити чимало риби. Ну а тут зараз... Тут такий типу затишок, багато верб, багато он всякого типу спилу. Подивлюся, похожу, можливо, тут я рушусь. Я ніколи реально не заходив в це містину. Ну, що буде, то покажу. Не буде, то просто якесь випущу коротеньке відео, там хвилин на 5, що походив, погуляв, нічого не знайшов і таке собі подібне. Але якщо щось буде, то обов'язково вам покажу. Ну що тоді? Пішли, так? Ну, в принципі, як і очікував, що тут мені не буде досить складно щось знайти біля самої річки. Але тут основна фішка, щоб ніде не провалитися. Що тут он такі от, от он, маленькі такі джерельця, воно видно, да? Біліє. Тут багато джерел. І багато всякого, типу, валяється коряжника. Річка маленька, вся закоряжена. От. І, будь ласка, перші фламуліни. От, отут, їх тут ціле сімейство, ось є, і он, який один гарненький. Ну що, якби є грибки, шукаємо далі, що тут у нас є біля річки, чи вона нас ще порадує. Тут така специфічна місцевість, що, можливо, не знаю, камера вона передає, не передає. Вон, ви бачите, там от вода. От, отут от вода. От вона в таких от ямочках. І весь тут такий великий яр. Він перекопаний. Ой, вже он я навіть провалився в одну. Весь цей яр. Він перекопаний такими невеликими ямками вздовж річки. Колись давним-давно добували торф. Тому вода, вона залишилась так. По цих от таких міні таких копанках. Тому хожу типу, обережно, поверху. В основному таки по бугарках, типу, щоб не цей, тому що скрізь під снігом можна десь там провалитися. Не хочеться якось мокрим ходити, хочеться щось ще пошукати, показати вам. Все, прямуємо далі. Пройдемося цим. Ого,
яка. Чергова знахідка. Ну це якби друга за сьогодні. Але от подивіться, яка лютий місяць. І дивіться, які свіженькі фламулінки. Тут от біля краю вже такі вже вони пропали. Уже от пішло тут по стовбуру. Ось щось не впасти треба обережно. Тут от одна, вон який мох зелений. І отут вони росли. Тут ще є. От, будь ласка. І от вище, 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 вище. Ще отакі от карасуні. Прямо в моху. Які гарні. Ну а це взагалі свіжак. Подивіться, який. Ще раз вам покажу. От. Вони невеликі, але от вони прям свіжі-свіжі. Молоденькі. Клас. Ну, це вже якось придає наснаги походити ще, пошукати. Можливо, ще яка, як кажуть, глиба попадеться. Хотілося б і дуже знайти. Так. От іще знайшов маленькі які. Але вони свіженькі. Мороз як тільки закінчиться, вони будуть рости. Але фішка не в тому. Правда, в мене камера без зуму. Не знаю, ви побачите, але просто повірите на слово зараз. Початок лютого місяця. Да? Хто то в нас такий? А в нас то саркасифа. Як таке може бути в лютому місяці? От вона на паличці росте. Ладно. Понаглію. Ой. Та ти подивись, воно впало. Але я думаю, бачите, червоний от колір. Я вже її зірвав. Вандал такий. От вона на палиці росла. Як таке може бути? Лютий місяць. Саркасифа. Це прикол. При тому, що тут були морози. І зараз десь температура, ну десь мінус один. Прикол. Рухаюся вдовж річки. Туди я, мабуть, не піду, бо тут, мабуть, буде такий топ. Чи ні, чи проберуся. Головне, щоб не впасти. От чергова знахідка. Біля самої річки, дивіться, яке молоде сімейство, які вони молоденькі ростуть. Отак от вздовж. От ціла компанія. Оце тобі такий лютий місяць. От. Скільки їх. Головне, що вони так контрастують, зелений мох. І вони такі руді. Дуже гарно виглядають. Шикарно. Шукаємо ще. Отак от тут скільки таких підступних калюж. Тому треба йти реально по верху. Йдеш по якихось таких. Воно все прокидано снігом, багато дуже снігу у нас цього року. І будемо потроху з цієї локації виходити. Зараз йду на іншу. От, подивіться, які тут такі величезні верби, старі. А скільки тут от води, і це воно все в таких копанках. Що ж, полісся, яри, болота. Шукаємо далі. Отут от люди собі прочистили таку доріжку, бо там такі от завали, завали, ті копанки. Ну а тут люди проробили і ходять. Там от така складка ніби є. А тут от пень. Дивіться, на пні ще зустрічаю. Ще от такі от грибки. От. Давайте одного я хоч. Він один сидить. Вон яка фламулініще. От такий, диви, який. Величезний гриб. От так.
один там по сусідству. І це, будь ласка, він який величезний. От. Ну, він ще непоганий. Він ще доволі такий непоганий. Класно. Продовжую далі. Так, великими пачками вже не знаходжу, як такими великими сімействами. Але от такі от екземпляри ще зустрічаються. Дивіться, які красиві. Я навіть його чіпати не буду, хай він собі росте. О, який, подивіться, з моєю рукою. Що собі гриб. Там ще, типу, є. Який величезний. Тут ще от маленькі. Та ти що? Оце розмір. Вона реально хороша. Вона така не примерзла. Оце розмір. Клас. Йдемо далі. Тут у нас річка суттєво розширюється. О, тут навіть гусям є. Де покупатися, так? Здоров. Та не буду я вас чіпати. Хочу просто показати, яка тут ширина річки. Вона чиста, чисто прозора вода. О. Стойте, йдіть ховайтеся в труби. Чи що? Я вас не буду чіпати. Погнали далі. Ага. Можна і впасти. До такої річки. Так, а тут хто в нас сховався? Це, ходиш по цьому коряжнику. Це таки щось знаходиш. Он це вже старенькі опенечки. Але от вони є. Дивіться, яка тут пачка була. О, тут вони в деревині. Вон які екземпляри повиростали. Величезні. Да, це вже вони старі. Але все рівно є. Такі от грибки. Ціла пачка. 1, 2, 3, 4, 5. Тут вони, дивіться, як. Якою групою ростуть. І також біля самої річки. Ну, сьогодні у мене похід біля річки, тому от вчора і раніше то я в лісах ходив. А це от, які красені. Чергові грибочки. У лютому знайшлись. А ну, дайте мені до вас дійти. Опа-па, щоб не впасти, все таке слизьке. Стільки снігу багато. Ну, взагалі, дуже добре. Подивіться, які. Подивіться, які вони маленькі. О, тут от сімейка. Ось. Які маленькі. І отут ця пачка їх. Вон які. Тут вони в затишку заховались. Кора їх прикриває. От таке от. Дивіться, скільки їх тут. Так. Ще й от. Ось тут ще є. Вон які. Клас. Так що, якщо хто любить такі гриби, то абсолютно немає ніякої проблеми. Десь біля водойм їх знайти. Вон як вони сидять. Прямо йому далі. Єдиний тільки мінус, що приходиться по таких прям корягах пробиратися. Дуже важко йти. Багато снігу, він такий рихлий. Повалюєшся. О, але нічого. Це все все рівно йде. Величезне задоволення. Плюс прогулянка по свіжому повітрю. Після міста це саме те, що воно потрібно. А, диви, поки розказую. Глянь, це якось неочікувано, але приємно. Подивіться, яка група. Вон яка компанія. Зуму в мене немає, але це то
інші плюси є. Подивіться, яка грубка на старому такому клені. Отут джерела, вода. Вологи вистачає, і вони тут такі от ростуть. Красунчики. Так, чергова знахідка. Зараз просто прийдеться ще дістати штатив. От сюди його, я кажу, чуть вище підняти. Можливо, буде не чітко вам видно, але спробую показати. Знову ж таки клен. Одна компанія. Друга компанія. Йдемо, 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 йдемо по дереву. Як же мені важко сюди показати, я не знаю, наскільки чітко. Я тяну на витягнуту руку, дивіться, яка група. Йоли-пали. Скільки їх. О, такі от гарні гриби. І знову ж таки клен. От така от. Клас. Ну це прям дуже чудово. Я дуже задоволений такими походами, коли є результат. Зараз вам там ще покажу. Пішли, покажу. Так, друзі, а тепер ви тільки подивіться, скільки тут. Їх просто, мабуть, тисячі. Да, зрозуміло, що вони невеликі, але буду так от по чуть-чуть показувати, що тут робиться на цьому старому клені. Отут от грубка, будь ласка. Грубка маленьких. Тут грубка. І почалося. Подивіться, якого. Вони там взагалі такі моцюпусенькі, як ніби горошинки. І просто пішло, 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 пішло. Тут от виходить от ствол дерева вниз. Подивіться, які молоденькі. Боже мій, скільки їх тут. Ось пішли, ось пішли. Отут, от внизу. До самого низу. Подивіться, якої якості гриб. Візьму вже один, покажу. Хороший. Досить таки липкенький. Досить таки хороший. І давайте пройдемося далі. Продовжуємо. Отут. Пішли, пішли, пішли. Ці вже пропали. Є типа кращі, є гірші. Будь ласка, дивіться їх скільки тут. Все дерево просто руде. От вони далі пішли. Капець, нічого собі, я ще ніколи стільки не знаходив. А скільки молодих, от вони йдуть. Молоді. Далі переходимо. Давайте так на загал. От вони пішли, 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 пішли. Тут ціла пачка. Тут маленькими от кубками вони ростуть. Далі. Рухаємось далі. Ще. Будь ласка. Тут. Тут. Ну ці вже старі. Але сам факт, скільки тут їх було, яке тут величезне сімейство. От, є гриби дуже хорошої якості. Знову далі вниз. Може тут відро можна було, ну, назбирати. Цих кращих навирізати. Ще внизу, подивіться, якої якості гриби. Переходимо на наступний по сусідству. От. Тут. Я не знаю, скільки їх тут. Їх тут тисячі. Отакий от. От такий тобі клен. Прямо одне дерево просто вкладено грибами. Класно, ну хоч таке знайшов. Нічого собі, скільки можна грибів набрати. Так, тут, мабуть, буде задувати вітер. Знову зараз спробую підняти на штативі. Наскільки якісно зніму, не знаю. Піднімаємося на сусідній також от клен. Подивіться. Їх тут. Рухаємось по дереву. Далі.
цікаві. І от, будь ласка, скільки їх тут росте. Це просто капець. До якої якості, мабуть, ці краще, але я їх не дістану. У мене штатив 1.5 метра, я на витягнуту руку тримаю. Оці ще можу дістати. А оті взагалі не дістану. Подивіться, які красунчики. Йоли-пали. Скільки грибів. Ще й внизу отут. Це просто якийсь грибний клондайк. Це вже, як то кажуть, не серйозно, але потрібно все рівно показати. Порівняно з тим, що знаходив до цього, такі от невеликі фамулінки тут виходять. От, вони ще будуть рости. Також вони по дереву. Ці вже чуть-чуть, ніби якось наче примерзли, хоча не цей. От, компанія яких. Тут он скільки їх. І вони ще молоденькі там ідуть. Рухаємось так само по дереву. Дивіться, що робиться з цими грибами. Тут так само грибки. І от, маленькі, йдуть. І так само от, абсолютно свіжак. Ой, які вони класні. Прям свіжак. Скільки грибів я в цій зоні знайшов. Я не знаю, відро можна нарізати. Шикарні гриби. Ніколи не думав, що зимою можна знайти стільки грибів. Ну і наступна невелика така компанія, вже на старій такій вербі, впала, зламав її вітер. І от хто тут поселився, сидять собі, ростуть. Притому так само є ще є маленькі, тут вон такі маленькі. І от вони тут не пачками, як на попередніх, але є, вони тут вон заховались. Під корою. От, сидять. І от такими невеликими групами вони ростуть. Ну, я прям дуже здивований, що стільки грибів сьогодні знайшов. Так, отут вони які молоденькі зустрічаються. От яка компанія. Ці вже пропали. І ще от, ці вже от вони підзамерзли. Вже, мабуть, вони не будуть рости. Так, прямуємо далі. По цьому коряжнику прямуємо. Оп. І наступна група. Може, вони тут реально групами ростуть, аби їх збирати. Отак от всі. От. Скільки тут. Тут. Ще. Всі вони непоганої якості. От, будь ласка, які. Які красиві зимові опеньки, да? Ніколи не думав, що може бути зимою стільки грибів. От, будь ласка, ще. Та ти що? Ну що, вже на сьогодні будемо закінчувати. Стільки вже проходив, десь буквально. Скільки ми не вийшло часу? Години півтори. На це все, як кажуть, походив понад річкою, подивився, був, чесно, дуже шокований, скільки можна знайти грибів. Про те, що спочатку попадали з такими невеликими групами, а потім ми бачили на клинах, скільки там просто реально можна нарізати ціле відро. О, так що гриби зимою є, хто любить такі гриби, про те, що вони дуже лікувальні, вміє з ними як правильно там впоратись, то, як кажуть, не сидіть вдома. Виходьте і збирайте. Біля річок вони є. Там, де є волога. Можливо, там інших десь там таких місцях нема. А так вони є. А на сьогодні, мабуть, буду закінчувати. Так що всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе. Бережіть природу. І вона от вам віддячить отакими от великими шикарними подарунками. Всім добра. Я пішов додому. Всім па-па.